Давай, блин, самолетом собрать. Є телефонні дзвінки, є побачення, коли ти в ізоляторі знаходишся. Ось і вибирай, яка ще можливість. Іншої можливості не було в таких ізоляторах зателефонувати. Будь ласка, з вами поговорити по мобільному. Я вас вітаю. Ось тому ж тільки через це. Будь ласка, щоб передусім. Як воно? Побачення. А як умови утримання? Всі відповідають згідно вимогам 105-го федерального закону. Ось, це, ну, в Лефортово теж, можна сказати, відповідають в цілому. Ось. Ну, а як саме ці умови? Це вже було, ну, це вже деталі, якщо цікаво там. Да, звісно, цікаво, нам все цікаво. Ну що, мені от приїхав, там не видали речі мені. Як не видали там? Це ще 2 роки тому тоді, чи в Лефортово? 2 роки тому мене привезли зразу в п'ятий ізолятор, тому що вибрали мені міру запобіжного заходу ще до мене, ще до затримання мене. Викрадень, точніше. Та в п'ятому ізоляторі, які були умови, теж відповідали згідно цим. Але, звичайно, були тяжкі умови, тому що, по-перше, обмежили, наприклад, такі речі, як пакет. От в ізоляторі немає жодних пакетів для мене, наприклад, і того, хто там були. І тих людей, які сажали за мною, звичайно, це були люди, щоб, як це, проводять такі оперативні заходи, правильно, щоб дізнаватися про людину. І створювати їй такі більш тяжкі умови отримання. Ось, і от протягом 9 місяців я вже утримувався в таких умовах. Потім я в 4-му ізоляторі утримувався. Тепер в Лефортово я був. А як щодо спілкування з зовнішнім світом? Ви читали, можливо, якісь газети, вам приносили книжки? Ну, листи є, чого доходили. Коли я був в 4-му, 5-му ізоляторі, я отримав всього один лист, і той там тільки як ліки приймати, і ліки я не мав змоги приймати. Ну, це вже деталі. Підняли в 3 години ночі і зрозумів, що, мабуть, нас повезуть. Тому що в п'ятницю вони тільки підписали ці документи тимчасові на виїзд. Кого не було, там мене, ну, всім їх видали стандартно. Ось, і все на цьому. Може, і так дізнався. А так я знав це, що буде, і все, просто чекав. Я знав, що всіх звезли, я вже по прибутті в СІЗО, я вже знав, скажімо так, тому що я 2 роки сиджу, я зміг встановити сам, що я тут знаходжусь не один. Ну, єдине, що я не знав, що інші прийдуть не 16-го числа, там, під кінець вже серпня. Ось. Я 1000 разів прокручувала, як це буде, як це. Ну, це зараз, от, не знаю, так, світ встановився. Вдома? Ну, не знаю, та зустрівся спочатку з усіма рідними спочатку, але потім не побачимо. Будемо далі служити. Чудово. Несподівано. Уберіть телефон. Розбудили, ну, майже всіх, 35 людей. От. А потім потихеньку сказали збиратися. Перед цим там пошепки сказали, що ще 1,5 тижня десь так. Тому несподівано. Ну, але коли сказали, вже все було зроблено. Ну, готували довго. Скільки часу у вас готували до передачі? В 4-й стали і десь ми тільки в 10-й вирушили. Тобто там була ціла колона. Причому все витачено і продумано. Я маю на увазі, що весь маршрут від ізолятора і до Внуково нас провезли через всю Москву, повз Кремль, Заряді і так далі. Весь рух автомобільний був припинений. Мигалки, поліцейські. Тобто, ну, все більш-менш організовано. Кілька разів перевіряли, потім чекали нашого літака. Тому що ми бачили, що летів літак Росія, і ми чекали наших.
наших містах. Стояли десь осторонь у посадці якісь, тому не все було видно. Скільки справедливі цей острів? Не перевершені. А ж не скільки справедливі? Ми сиділи в ізоляції. Ви знаєте, я 10 місяців сидів фактично в Торюгу. Читав тільки газету «Нову», «Комерсант». Це чудово. Це чудово. Я вдома на українській землі. Зустріли колеги, президент, родина. Надзвичайно щасливо. Дякую.